На ефірному годиннику 16.00. Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Олександр Полуєв. Вітаю. 15 дітей та двоє дорослих захворіли на коронавірус у дитячому будинку «Перлинка». Заклад закрили на карантин, а хворих ізолювали та помістили на обсервацію. Хворі почуваються добре та не мають симптомів респіраторних захворювань. Було сьогодні прийнято рішення про ізоляцію тих, у кого виявлено даний вірус. І крім того, увесь заклад піде на режим обсервації, буде працювати у такому закритому режимі, коли діти і співробітники будуть знаходитись всередині даного закладу, забезпечені абсолютно всім необхідним. Загалом за минулу добу діагноз COVID-19 поставили 63 новим пацієнтам, 30 одеситам і 33 мешканцям області. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я України. На стаціонарі в міській інфекційній лікарні перебувають 92 хворих на коронавірус, 8 осіб у важкому стані без необхідності кисневої підтримки. Два пацієнти отримують дихальну терапію без використання апаратів ШВЛ. Величезну металеву трубу дістали з дна моря на так званому собачому пляжі під час сильних поривистих ветрів. Її вимило з піску. Часть труби десь 20-25% прогнила, і края стали просто як бритви. Пару було поступлений інформації про те, що люди дуже сильно травмувалися, були колото-різані рани. Дальнішу судьбу не знаю, може там люди зараження якесь там отримали. Розкопували лопатами 4 дні, а витягували майже годину лебідкою. Тепер утворену яму в морі глибиною 2 метри потрібно закопати, а сам метал розпилять і вивезуть з зони відпочинку. Такі грані, які стали, дуже острі. Чоловік цепляється і також відкалуються от ці куски ржавчини, вона теж, хоча вона і хрупка, але, тим не менше, теж чоловік може поранитися. Майже сотня одеситів вийшли на акцію протесту через зміни до законодавчих актів про навчання державною мовою. Їх у своєму законопроєкті номер 2362 ініціював нардеп Максим Бужанський. Акція проходила зранку біля Дюка. За словами учасників, цей законопроєкт гальмуватиме поширення української в освіті. Ті, хто пішов у 5 клас у 2018 році, навчатимуться переважно російською мовою до 2023-го, тобто аж до випуску. Вже не перший раз це робиться. За 3 місяці до виборів знов підіймається тема мови. Тема, котра розколює Україну, ми жили вже з прийнятим законом рік, все йшло в нормальному русі, тут вже потрібно було дістати цей закон, ці правки і знову підняти цю тему. Зазначу, що сьогодні на розгляді парламенту в порядку денному документу не було. Одеські ресторатори також вийшли на мирний мітинг проти заборони на роботу з 11 вечора до 7 ранку. На площі біля Дюка о 23 годині зібралася приблизно 1000 підприємців. Люди вимагали від Кабміну скасування таких обмежень. Подробиці далі в сюжеті. Біля потьомкінських сходів зібралися більше ніж 1000 одеських рестораторів, представники середнього і малого бізнесу. Люди вважають заборону на роботу з 23 години до 7 ранку незаконною. Мы понимаем, что в 23.00 оживает вирус, выходит на улицы городов Украины и начинает косить косой всех наших граждан. Мы ее поддерживаем, потому что это решение правительства. Не будем обсуждать сейчас, законно оно или нет, но оно явно носит какой-то заботливый характер. Власники ресторанів, клубів і барів кажуть про величезні фінансові збитки. Ми все соблюдаємо, ми все, на все готові, але дайте нам можливість немножко поработати, хоча б 2 місяці. Нет никакой возможности и так для молодежи. Что ты пытаешься делать лучше для страны? Платить налоги, давать рабочие места, привлекать иностранные инвестиции, потому что мы заработали за границей, заработали денежку, привезли доллары сюда, хотим открыть. Но ничего не дают. Абсолютно бестолковая норма, бестолковое ограничение, которое никак не защищает людей от вируса, потому что вирус может атаковать в любое время, и в 22.00, и в 21.00. Но в то же время очень серьезно давит на ту отрасль бизнеса, которая пострадала.
страдала найбільше від ковіду. На думку підприємців, такі заборони в курортних містах призведуть до підвищення рівня безробіття, адже тепер велика кількість персоналу залишиться просто на вулиці. У клубу дві зміни працівників, одна днівна і одна нічна, і після іздання цього указу нічна зміна працівників просто повинна бути вся уволена до одного. Всі люди, виходить, не можуть працювати по факту. Мітингарі кажуть, нічний ресторанний і клубний бізнес дотримуються всіх правил безпеки і карантину. Для того, щоб почати працювати в умовах адаптивного карантину, персонал почав працювати в масках на жарі 40 градусів, в перчатках на жарі 40 градусов. Это отдельная тема, которую еще долго будут обсуждать наши медики последствия. Получается, что сезон начался с середины июня. Мы переквалифицировали клуб в ресторан, не являемся клубом. Сделали все поправки по нормам закона, который выпустило государство. Расставили столы с расстоянием, сделали 5 квадратных метров площади на человека. До того ж, такі обмеження не зупинять туристів, які приїхали до моря з рішучим наміром відпочити. З нашої точки зору, якраз такі міри обмежувальні в курортному місті приведуть, наоборот, к увеличению количества различного рода заболеваний, в тому числі связанных с ковид, потому что люди продолжают находиться вместе, но при этом не соблюдают никакие меры безопасности, ни социальные дистанции и так далее и тому подобное. Акція тривала понад годину. Підприємці принесли до потьомкінських сходів порожні стільці з табличками. Ми приїхали не за комендантською годиною. Катерина Банкова, Мішель Арманд, Валентин Мірза, 7 канал. В Одеському СІЗО створять постійні виборчі дільниці. Це рішення одноголосно ухвалили під час позачергового засідання виконкому Одеської міськради згідно з постановою ЦВК. Нагадаю, на території слідчого ізолятору досі діяли лише тимчасові дільниці, які розгортали перед проведенням чергових виборів. И такие участки своим решением создавала окружная избирательная комиссия. Сегодня такой порядок изменился, и участки там будут созданы на постоянной основе, и это уже становится компетенцией Центральной избирательной комиссии. Все необходимые для этого технические вопросы, проекты решения были подготовлены, и, собственно говоря, исполком своим решением направляет документы в Центральную избирательную комиссию для дальнейшего принятия постановления о создании этого участка. Заплатили за навчальні курси та не отримали навіть половину обіцяного. Таку думку висловлюють батьки школярів, які проходили підготовку до ЗНО в університеті імені Мечникова. Проте адміністрація вишу звинувачення спростовує. Подробиці конфлікту розкаже Дені Шевський. Вам заплачены, а знаний ніхто не дав. Лекції не прочитаны. Вот это ось так з криками та скандалом батьки школярів вимагають у працівників університету імені Мечникова повернути кошти за підготовчі курси до ЗНО, які проходили там з жовтня минулого року і мали закінчитися у травні 20-го. За словами батьків, спочатку все було добре, і діти приходили по вихідних до вишу і отримували по дві лекції в день. Але вже в січні щось пішло не так. У них відключили отоплення. Отоплення абсолютно не було. Соответственно, наші курси урізали вдвоє. Обіцяли їх відновити в теплое время года, чтобы начитать оставшийся материал, скажем так. По причине холодов очень многие преподаватели то ли увольнялись, то ли болели, мы не знали. То есть оставшуюся половину нам урезали еще раз. Конференц-занятий в Zoom не было, никаких онлайн-конференций ни в Zoom, ни в Viber, ни в Messenger. Не было абсолютно нигде никаких. А вже у березні по всій країні починає діяти жорстокий карантин, який забороняє проводити у стінах навчальних закладів будь-яке навчання. Я дзвонила туди, як на роботу, ежедневно. Мене либо кормили завтраками, либо упрекали, либо угрожали. Угрожали зняти з моєго дитини добавочні бали для поступлення в Мечникова. Тобто переводили стрілки з одного на другого, в кінці кінців сказали, розбирайтесь самі. Незадоволені такою ситуацією, батьки та студенти курсів складають колективну скаргу на ім'я ректора університету, яку зареєстрували в канцелярії вишу. За словами проректора університету, навчання у січні проходило за звичним графіком, хоча й без опалення. А під час карантину студенти самі не йшли на контакт.
Все занятия были проведены в соответствии с расписанием, за исключением тех случаев, когда действительно преподаватель мог болеть. Все абсолютно занятия, все преподаватели находились в контакте, дистанционном контакте. Другой вопрос, почему ребята, которые являются слушателями наших курсов, не выходили на контакт с преподавателями. Щодо фінансового питання, ситуація наступна. Я сказав, з возвратом денег проблем нет. Если мы в результате нашей проверки узнаем, что преподаватели манкировали занятия, не проводили их в то время, которое положено по расписанию, естественно, эти преподаватели будут наказаны и деньги будут возвращены. Но проверкой чітко виявлено, що всі, без виключення, заняття пройшли по розписанню. Відповідно з цим адміністрація вишу вважає, що немає юридичних підстав для повернення коштів. Денішевський, Олексій Філіпов, 7 канал. Поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 18 годині.